Всім привіт! Я Олег Соломахо і це канал Бородер. Сьогодні ми поговоримо про Олімпіаду, систему відбору велосипедистів на неї та українців, які там виступлять. Найбільше галасу, скандалів та непорозуміння виникло з українськими олімпійськими ліцензіями на шосе. Дуже коротко, у нас було аж по одній ліцензії на групову гонку для чоловіків та жінок. Все. Жодної на розділку. Квоти країнам визначалися за рейтингом UCI на кінець 2019 року. Ясно, чому аж на тоді. Олімпіада мала бути у 2020-му. Ігри перенесли, квоти лишили на тому ж рівні. Як країна розпоряджається власними квотами, то за деякими виключеннями її внутрішня справа і МОК не хвилює. Хто ж буде такий достойний представляти країну на іграх? В Україні вирішили, що перший і основний критерій – рейтинг UCI на початок червня. За виключенням, якщо у спортсмена явно спад у формі, травми і таке інше. І тут у звичайної людини виникає питання, що це за звір такий рейтинг і з чого він малюється? Гонщики отримують очки за результатами гонок, в першу чергу за перемоги. Так, вищий рівень гонки, більше балів, але якщо ти катав на свою команду, не отримуєш нічого. Кілька разів приїхав на етапі Tour de France у топ-10 – не здара, треба було хоча б у топ-5. Став другим на Єлисейських полях – круто, це на цілих 10 очок краще, ніж виграти гран-прі Газіпаші категорії 1-2. Простіше кажучи, 90% елітних гонщиків їздять на результати команди, а не на рейтинг UCI. Таким чином, до реальної сили гонщика він має приблизно таке ж відношення, як морська свинка до свиней і моря. Без розуміння контексту дивитися такі рейтинги не має сенсу. Що важливо для шосейних перегонів? Коли ми збираємося виставити гонщика на змагання, в першу чергу дивимося, що це за гонка. Що це за траса? Шосейний велоспорт надзвичайно залежний від профілю дороги. В одну гонку ти претендуєш на перемогу, міняємо 10 км рельєфу, все, тобі там взагалі немає чого робити. Наведу приклад. Ірландія отримала 3 чоловічі олімпійські квоти. Беремо українську логіку, рейтинг UCI, дивимося, хто там кращий за рейтингом. Сем Беннет. Але якби Ірландська велофедерація виставила його на Олімпіаду, наступного дня всіх би розігнали за профнепридатністю. Ну і в першу чергу Семі Бі спитав би чистою кельтською «Are you crazy?». До речі, Едді Данбар, який все ж їде від Ірландії на Олімпіаду, навіть би не пройшов за рейтингом в Україні. Пам'ятаєте хлопця, який возив на собі Річарда Карапаса на турі Швейцарії? Повний нуль з точки зору рейтингу UCI, але чомусь команда Ineos його дуже цінує. А тепер до реальності. Не треба бути суперфахівцем, щоб бачити, що кращий гонщик в Україні зараз Марк Падун. Це підтверджено командою світового туру Bahrain Victorious, яка платить йому зарплатню за його здібності. І взагалі немає значення, який рейтинг у нього просто зараз. Дуже легко визначити, хто другий за силою зараз гонщик. Це Андрій Пономар, який вже зараз виступає у протурі. І який став чемпіоном України. Став – це так дуже м'яко сказано. Зі свистом розтрощив той чемпіонат. Добре, Марк Падун начебто сам відмовився їхати. Професійний спорт – річ дуже складна, а тренування, вихід на пік форми та відпочинок велогонщика – взагалі тонкі поняття. Не хотілося б порушити відпочинок, розтягнути на тиждень форму та остаточно знищити через це залишок сезону. Тому рішення Марка – це його власний вибір. Питання лише в тому, чи був у нього він взагалі. Щодо чемпіонату України, тут треба зупинитися окремо. Федерація цього сезону зробила видатну річ. Провели чемпіонат з трасою, максимально наближеною до Олімпійської. 227 кілометрів, 4200 вертикальних метрів – це саме по собі дуже складно. В Токіо буде 234 кілометри та 4800 метрів вгору. Провести чемпіонат, схожий за стилем з топовим змаганням року – це відмінна ідея. І Андрій впорався із цим блискуче. Виграв гонку з шаленою перевагою, привіз найближчому супернику 5 хвилин. На цьому питання, хто заслуговує представляти Україну на Олімпіаді, можна було б взагалі закривати. Але ж у нас протокол. А згідно кілька років тому утвердженого плану, найвищий рейтинг у червні мав Анатолій Будяк, другий на чемпіонаті. Проте існує ситуація, за якою квота за рейтингом не така вже страшна річ і була би нормальним компромісним рішенням. Перенесемося у кінець 2019 року. Велоспорт в Україні ще гірший, ніж зараз. Збірна коливалася на межі однієї чи двох ліцензій на Олімпіаду, зрештою хитнулася вниз. Марк Падун в цей час щойно переходить із андерів, і в нього більше вірять, аніж від нього щось вимагають. Андрій Пономар у своє задоволення гасає на юніорських змаганнях. Реально у нас кілька гонщиків приблизно однакового рівня в континентальному турі. Умовний чиновник, побачивши реальний розрив наших спортсменів та еліти,
може запропонувати ось такий рейтинг. Нічого особистого, ніякої упередженості, банальні цифри, відкриті та об'єктивні. Це могло бути виходом тоді, на кінець 2019 року. Але зараз ситуація змінилася. Що мала би зробити федерація, на мою думку? Змінити розпорядження чиновника як застаріле. Діяти вже згідно актуального стану речей. Але, до речі, за нинішнім рейтингом Україна мала би 2 гонщиків на Олімпіаді. І далі тенденція в нас до зростання все-таки йде. Стосовно жіночої квоти, тут трохи простіше. Річ у тім, що єдину ліцензію Україна отримала не за рейтингом асоціації, а за особистим рейтингом гонщиці у топ-100. А це була, як не складно здогадатися, Валерія Кононенко. Тобто ця ліцензія, вважайте, завойована нею особисто. Так, на осінь 2019 року. Зараз Україна вище у рейтингу і мала би тепер право на ту ж одну ліцензію, але вже залізну, без особистого рейтингу. І все одно у нас немає серед жінок яскраво вираженої лідерки, тому апелювати аргументів не так багато. А ось хороша новина в тому, що на наступній Олімпіаді жінки отримують більше квот. І взагалі, найближчі 3-5 років у світі жіночий велоспорт розвиватиметься дуже стрімко. Наша задача – не проспати цей момент, розвивати власну конкурентну збірну. На завершення ліцензійної теми. Що ж реально зробити одному гонщику на груповій гонці? Проти команд – нічого. З точки зору UCI, МОК чи десятки поважних панів, що керують спортом, велошосе – індивідуальні змагання. Реальність вже протилежна. Без підтримки команди на них робити нічого. Кого б ми не повезли на Олімпіаду, один не зможе претендувати ні на що. Для того, щоб вигравати самотужки і без підтримки, треба бути щонайменше Петером Саганом. Та й то на чемпіонаті світу у нього хоча б моральна, але підтримка була. Вистав від України Погачара, претендуватиме максимум на топ-10. Не кажіть мені про Tour de France і слабку команду та де. Я можу навести 1000 прикладів, де саме командна тактика вирішила його результати. Зрештою, розкажіть про те, важлива чи ні команда у велоспорті Марку Кевендішу. Ну і я дуже поважаю Семі Беннета, але коли він піде з Quick-Step наступного сезону, нехай приготується свої колишні перемоги та очки порізати десь в половину. Коротше, ви хоч кого виставте одного проти команд з 3-4 сильними гонщиками, його розберуть на запчастини. І чим відоміший гонщик, тим небезпечніший він, тим пильніше суперники за ним дивитимуться. Отже, задача наших спортсменів – світ подивитися, себе показати і виступити якомога краще. Без тиску, без конкретних задач, можливо втекти у відрив, можливо триматися якомога довше та прослизнути під радарами. І Анатолій Будяк, і Валерія Кононенко добре вміють проходити гори. До певної міри. Будемо реалістами, протриматися в групі лідерів хоча б до перевалу Мікуні буде дивом. Чоловіча гонка пройде в п'ятницю рано вранці для України. Надпотужна збірна Бельгії, Вуд ван Арт, Ремко Евенпул проти всього світу і головне Тадея Погачара з Приможем Роглічем. У якості андердогів потужні британці, колумбійці, Молема, Москон, Вальверде, інші. Мій прогноз, а я поки не вгадую топ-змагання. Ван Арт забере золото в групі, Філіппо Ганна виграє розділку. У жінок ситуація, Нідерланди та всі інші. Просто не уявляю ситуацію, як вони зможуть віддати групову гонку. Забрати всі 3 медалі, ну це вже складніше. В розділці у жінок не все так однозначно, є фактор Хлої Дайгерт. Знову в якості прогноза. Золото Демі Волерінг у групі та Анна Вандербреген у розділці. Хлоя з медаллю обов'язково. Трохи пізніше пройдуть змагання з маунтінбайку. І тут у нас все цілковито прозоро і однозначно. Яна Беломоїна, наш представник в еліті. Можна розраховувати на стабільний результат у топ-10. Вище там суперниці також дуже сильні, але ж на Олімпіаді трапляються дива. Будемо чекати на топову форму Яни. Фаворит – Лоана Лекомт із Франції. За останній рік перемагала у крос-кантрі практично на кожному топовому змаганні. Француженки можуть розраховувати навіть на 2 медалі, є ще чемпіонка світу Полін Ферран-Прево. У чоловіків ситуація цікавіша. Є Матіас Флюкігер, який демонструє потрясну форму, починаючи з травня. Є Ніно Шуртер, чемпіон Європи. І є Мат'є Вандерпул, якого з ненавистю згадують у всіх велодисциплінах. Трохи був зайнятий, наводив жах на шосе, тепер мріє про олімпійську медаль, золоту, звісно. Думаю, виграє. А ще не забуваємо про Тома Піткока. Буде гаряче. Зовсім нічого сказати про BMX, нас там не буде, дисципліна молода, тому просто подивлюся змагання. Наостанок – трек. Чоловіки не отримали квот, жінки виступлять у спринтерських дисциплінах. Квоти отримали Олена Старікова та Любов Басова у програмі «Спринт», «Кейрін» та «Командний спринт».
Ці дисципліни – частково фізична форма, а також великою мірою психологічна підготовка. Бажаємо нашим дівчатам здивувати опоненток та поборотися за високі місця. І так, це буде дуже важко. Щодо фаворитів, у спринтерських дисциплінах сильні німецька команда, традиційно потужні британці, любителі шосе побачать купу знайомих облич, чи візьмуть два золота Філіппо Ганна та Хлоя Дайгерт, будемо за цим спостерігати. На завершення. Традиційного огляду у Фейсбуку олімпійських гонок не буде. Вимушений взяти деяку паузу. До речі, це останнє відео з цього балкону. І це добре. Дивимося Олімпіаду, дивимося велоспорт, вболіваємо за наших. Пам'ятайте, велогонки – це весело і цікаво. Кому складно, звертайтеся, я поясню. Підписуйтеся на канал, читайте Фейсбук, там значно більше всякого. Підписуйтеся на Телеграм, там постійно публікуються свіжі новини велоспорту. Побачимося у серпні. На все добре!